Мої вітання всім, хто слідкує за життям міста Борисполя разом з нашим телеканалом. В ефірі підсумки тижня – огляд найголовніших подій, що відбулися в місті за минулі 7 днів. Сьогодні у випуску. Підвищення температури змусило розтанути сніг, що, перетворившись на воду, затопив присадибні ділянки містян. Бориспільці бідують. Водна стихія змусила багатьох звернутися за допомогою до комунальних служб міста. Працівники Центральної бібліотеки міста по-новому відкрили творчість Олеся Гончара для учнів загальноосвітньої школи номер 1. Поле слизьке і вологе, але м'яч все одно котиться по ньому. Футбольний клуб «Бориспіль» провів першу товариську зустріч нового сезону. Ранком понеділка у 305-й кімнаті відбулася нарада міського голови. Якщо ще зовсім недавно головною темою були снігопади, то тепер нею стала ліквідація наслідків танення снігу. Бориспіль затопило, і комунальні підприємства міста кинули всі сили на боротьбу зі стихією. Традиційно на нараді про свою роботу звітували й інші керівники міста. За перебігом подій слідкувала Валентина Чубатюк. Проблема за проблемою. Спочатку сніг спричинив незручності бориспільцям, а тепер містом розлилися озера. Висока вода прийшла в четвер. З двох присадибних ділянок на вулицях Мануїльського і Комуністичний за два дні працівники тепломережі відкачали 25 автомобілів води. Комунальники працювали вихідними і дотепер продовжують відкачувати воду із затоплених дворів. За ці дні була відкачена вода, і ще навіть не зовсім відкачена, це по таких вулицях Матросова 57, 52, 48, Шевченка 31, 33, 121, 123, вулиця Чернігівська, вулиця Коцюбинського 13, вулиця Лесі Українки 10 і 16А, вулиця Старовокзальна 22, ще роботи продовжуються, мікрорайон Нестерівка, вулиця Франка 22, 115, вулиця Карпенка 2, 4, 5, 7, вулиця Комуністична 20, вулиця Мануїльського 11. Впоратися з наслідками підтоплення комунальникам допомагали приватні підприємці. 500 літрів бензину дали автозаправні станції. В мікрорайоні Нестерівка працювали робітники і техніка фірми «Фрегат», а також відкачували воду миколаївські МНСники. Звичайно, що вони вже працюють у нас у Київській області з минулого понеділка. Хочуть вже додому, але роботи ще по Київській області достатньо. Ще на сьогоднішній день затоплено більше 120 є населених пунктів. І добре, що запросили сюди в Київську область ці зведені загони із південних областей України для того, щоб допомогли нам тут. Подолавши високу воду, відпочити не вдасться. Адже наступна і чи не найболючіша проблема – побиті дороги. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук каже, що планують відремонтувати шляхи до 1 травня. За той період, коли ми робили дороги перед тим великим снігопадом, ми використали, тут немає ніяких, як кажуть, секретів, 113 тисяч на ремонт доріг по місту Борисполі. Це невеликі гроші, тому що вартість одної тони асфальту біля 1000 гривень, плюс роботи, плюс податки, плюс ПДВ. Ті дороги, які були зроблені, це ремонтували ми частково вулицю Радянську, частково вулицю Котовського, частково вулицю Київський шлях, вулицю Горького, вулицю Головатого. За минулий тиждень в місті сталося 148 подій. Про це доповів начальник міліції Роман Коз'яков. Із характерних злочинів було скоєно дві крадіжки грошових коштів із айбоксів, які розташовані в лікарні міській, а також в магазині «Маяк». Є відеозапис, є запис прикмет зазначених осіб, проводяться заходи по їх затриманню. Що відбулося в лікарні, розповів Олександр Щур. За тиждень померло 3 чоловіка, молоді 18, 13, місто 45, хлопчики, дівчатка, паритетно 9-9. Операція 18, травмпункт 110. Вулиця швидкої допомоги 257, місто 192, село 65. Також виконавчий комітет затвердив місця сезонної торгівлі в Борисполі. Саджанці, квас і баштанні культури продаватимуть там же, що й торік. Нічого нового ми не вписали в ці місця, розглянули на всіх комісіях, в електронному режимі передали всім депутатам міської ради. Від них
не поступило питань. Сьогодні ще працівник обзвонила торгівельну комісію, теж ніяких додаткових, можливо, думок у них не виникло. Далі про тріумфаторів Борисполя. 75 дітей взяли участь у другому обласному відбірковому турі конкурсу сучасної пісні «Калиновий дзвін», який відбувся у Гостомелі 7 квітня. Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноїван розповіла, що журі конкурсу відзначило високий рівень виконавської майстерності дітей міста Борисполя. Найбільше зачарували вокалістки ансамблю «Славія». На цьому відбірковому конкурсі було вже оголошено дітям, що вони включені на виступ у гала-концерті. Також, крім ансамбля «Славія», до гала-концерту відібрали Діму Швачка, ми всі його знаємо, і Кацепуп Юлію. Вихованці Центру туризму і краєзнавства повернулися з Бучі з перемогами. Там відбулися відкриті навчально-тренувальні збори з пішохідного туризму на штучному рельєфі. В командному заліку туристи здобули третє місце. Ще про одних переможців розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко. Відбувся 13-й всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Джерело надій», який проводить Міністерство культури України, Міжнародний благодійний фонд «Соняшник». І приємно, що наш народний аматорський ансамбль танцю «Міленіум» в номінації «Народна хореографія» старша група виборов перше місце. Ось відповідний диплом і ось такий кубок за перше місце. 12 квітня о 15-й годині в актовій залі міської ради відбудеться другий етап фестивалю «Музичний компот». Запрошуємо всіх, хто хоче отримати насолоду від ритмів джазу. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль». Вже другу середу підряд мешканцям Борисполя допомагає розібратись у питаннях, що їх турбують, секретар Бориспільської міської ради Борис Дармостук. Цього разу питання відвідувачів були пов'язані із побутовими та фінансовими проблемами. Протікання міжпанельних стиків, проблеми з теплопостачанням та перерахунком коштів, а також фінансові питання. У світі останніх подій не обійшлося без обговорення проблеми підтоплення, що стало найактуальнішою у місті. Подробиці знає Олена Скринник. Тане сніг, наступає весна, проте не зникають проблеми. З якими питаннями приходили мешканці міста на сьогоднішній прийом до секретаря міської ради Бориса Дармостука, дізнаємося за мить. 7 питань в порядку денному. Виділення приміщення, перерахунок за теплопостачання, підтоплення вулиці, сплата за гаряче теплопостачання, переведення особового рахунку та самовільне зайняття підвального приміщення. Першою до секретаря міської ради прийшла мешканка провулку Бабкіна. Любов Петрівна скаржиться на протікання міжпанельних стиків на 7-му поверсі. Вода тече по стінах, а в кухні утворюється цвіль. Борис Вікторович доручив працівникам житлово-комунального господарства розібратися з проблемою, адже, за словами жінки, гідроізоляція порушена. Відношення до справи має і підняття ґрунтових вод. Лучше не откачувати, перетерпіть. Получається, бо ще більше промиваються ці підземні протоки, земля шевелиться, починає, дом рушиться. Далі до 103-ї кімнати завітала мешканка вулиці Горького. Катерину Степанівну не залишає питання холодних батарей. Зверталася жінка і до ЖЕКу, і до тепломережі. Зрештою, теплопостачання відновили, проте гроші за холодні ночі не повернули. З нового року по 16-те число. Холодні батареї 15-го, у мене затопились батареї. Вам комісія виходила, міряли тут? Міряли, заміряли і бачили всі, що батареї повністю стоять гарячі, а батареї холодні. А далі не йде нікуди. Телефонний зв'язок з начальником комунального підприємства «Бориспіль тепломережа» Володимиром Палінкою і вже знайшлися відповіді на питання. Сходіть, тепломережу, вони зробили перерахунок. Видно, десь. Я вже знаю. Адміністративна машина. Питання підтоплення наступне в порядку денному. З заявою до міської ради прийшла Любов Вікторівна. Вулиця Будьонного тоне, стверджує жінка, пояснила, чому так сталося. У нас є рядом канал, який йде від пожарки і туди далі. Я просто поясню, коли канал був просто каналом і заростав очеретом, води в нас такої не було ніде. Ну те, що будівництво там побудували, просто треба, щоб прийшли по провулку Будьонного, все подивились. Але я реально куди спустити цю воду. І ще, завтра в мене буде чоловік, ми своїми силами купили помпу, в неділю цілий день відкачували. Вчора не вийшло через те, що рукавів не хватало. Ми домовилися вчора вже з пожарниками, чоловік і діти будуть завтра. І будемо знову ставити помпу, будемо своїми рукавами, силами відкачувати цю воду.
Для з'ясування деталей питання до кабінету запросили Ігоря Парнака, начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій. Я вам не рекомендую скачувати погребовувати. Поміж, якщо ви нарушите природний цей дисбаланс, якщо промиє ґрунтова вода, промиє там отвори, відкриті так звані затвори там земляні, то у вас буде постійна вода, повірте мені. Домовились зустрітись 11 квітня пів на 10 ранку та вирішити питання на місці. Далі на прийом до секретаря міської ради прийшла Любов Сорока. Мешканка вулиці Олега Кошового пояснила, що привело її до влади. Я подавала заявку від імені моєї мами, щоб перевести на себе лицевий счет. Ми хочемо приватизувати квартиру, але моя мама категорично проти приватизації свого участя в приватизації. Чому не прийняли рішення, Борис Вікторович не знає. Вважає, що в наступний понеділок жінці варто прийти на засідання виконавчого комітету і все має вирішитись. Володимир Іванович разом з Борисом Вікторовичем дійшли згоди та вирішили, що для швидкого вирішення питання необхідно зробити прописку для мами та з'явитись на засіданні виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Весь особовий рахунок до останнього ще на мами. Як ви не можете цього зрозуміти? Ну, разве я проти? Я не проти, Борис Вікторович не проти, ніхто не проти. Надо так зробити, щоб вопрос вирішити. От. Що для того зробити, от ми і зібралися. Да. Значить, ви приписуєте мам. І повторно подаєте. І повторно заяву. І ми переводимо на вас рахунок. І все. І всі питання знімаються. Далі зі зверненням прийшов мешканець вулиці Нижній Вал. Василь Іванович розповів, що замість 3 осіб протягом 5 років чоловік сплачував рахунки за тепломережу за 4. Склад сім'ї нашої в 2007 році було 4 значить, чоловіка. В вересні одна особа значить, виписалась з квартири, от, і нас залишилось 3. Да. І от, значить, так сказати, за волею, значить, тепломережі, і за, ну, по цій людині, от, ну, в общем, приходилось сплатити, ну, в общем, срок впродовж 5 років. Володимир Іванович порадив доручити начальнику тепломережі розібратися в питанні, чи своєчасно були надані документи, чи дійсно сплачувала сім'я кошти за гаряче водопостачання. Зайдіть завтра або сьогодні, зайдіть зараз, Борис Вікторович дасть доручення, зайдіть зараз в тепломережу, не гаємо часу, піднімемо всю картотеку, яка є, і подивимося. Голова благодійного фонду «Надія» Віра Кравчук разом із представниками батьківського комітету організації звернулись до міської влади з проханням виділити приміщення для даного фонду. Ми до вас звертаємося з таким листом, щоб ви виділили для нашого фонду приміщення для діяльності нашого фонду. На це питання дав відповідь Володимир Аврамчук. Головне – знайти приміщення. Будемо говорити, я впевнений, що нас підтримуються, я ж кажу, і депутати, тому що вони вже вас підтримують. Ось, дивіться. Ми вас підтримуємо. То що ще потрібно, як той казав, для хорошого життя? Найближчим часом питання буде вирішено, каже Борис Дармостук. Сніг розтає, вода прибуває. Саме тому сьогоднішні питання на прийомі Бориса Вікторовича були пов'язані саме з підтопленням міста. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль». Вулиця Старовокзальна стала однією з тих, що були затоплені. Аби визволити мешканців з водяного полону, до робіт було залучено не лише комунальні служби міста, але й загони МНС з півдня України, які борються зі стихією на території Київської області з 1 квітня. Рятувальники працюють з раннього ранку до пізнього вечора, аби якнайшвидше звільнити затоплені подвір'я від води. Допомагала МНСівцям рятувати садиби і знімальна група телеканалу «Бориспіль». Затопило. Бориспільський художник Леонід Шефер долає перешкоди, аби дійти до хати. Без гумових чобіт цього року не обійтися, каже Леонід Якович. На своєму віку такого не бачив. Каже, що вода піднімалася в кінці городу, але щоб так багацько не пригадує. Попередні роки не було такого снігу, як цей год. От і отут, там не було в мене такого ніколи, щоб це було там двора. Тут бачите, баня там в мене, там
туди туалет за баню, туди треба йти в чоботях, бо ж так не пройдеш ніяк. Доки Леонід Якович бідкається, його сусідові відкачують воду з двору. На вулиці Старовокзальній, 20, вже другу добу працюють МНСники з Миколаївської області. Воду відкачують з присадибних ділянок на вулицях Матросова, Шевченка, Коцюбинського, Коперника. І це не повний перелік. Найбільше постраждала ліва сторона Борисполя в напрямку Харкова. Підтоплених садиб у місті багато. Всі комунальні підприємства задіяні у відкачуванні води. Проте бориспільських сил та засобів виявилось замало. Тому звернулися до обласного управління надзвичайних ситуацій, і нам надали допомогу вже в суботу із зведеного такого загону, а саме аварійно-рятувальний загін спецпризначення у Миколаївській області, який був перекинутий сюди у місто Бровари. Вони працювали в Броварах, і з Броварів нам дали три такі ланки із трьома мотопомпами, 7 чоловік. Три автомобілі, 2 автомобілі газелі, 1 автомобіль спеціальний для перевезення рукавів напорних. І працювали вони в нас ці дні, суботи, неділі, працюють сьогодні. Миколаївські МНСники з 1 квітня працюють на території Київської області. В понеділок рятувальники звільнили від високої води двори на вулиці Городній. Тут прокладено рукавів, пожежних рукавів діаметром 77 мм, близько 450 метрів. Дана вода відкачується з подвір'я на обвідні канали або на поля, які, скажімо так, не заселені населенням. І угрози їм не представляють. Заступник начальника аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС України в Миколаївській області каже, що з 6 по 8 квітня відкачали близько 7 тисяч кубічних метрів талої води. І це лише з 15 присадибних ділянок. Вчора ми відкачували воду з одного подвір'я з 10 години ранку до 10 години вечора, тобто 12 годин. Продуктивність наша даної мотопомпи складає близько 80 кубічних метрів на годину. Тобто за 12 годин було відкачено близько 1000 кубічних метрів води з одного подвір'я. Леонід Шефер співчуває затопленню сусіда. МНСники кажуть, що ввечері звільнять від води і двір Леоніда Яковича. Художник чемно чекає своєї черги. А щоб час летів швидше, показав знімальній групі телеканалу «Бориспіль» свої картини. В майстерні вдосталь полотен із зображенням водойм. Проте свій будинок на воді, каже пан Леонід, малювати не буде. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль». Територія міста Борисполя – 3700 гектарів, тому боротися із затопленнями надзвичайно складно. Роботи ведуться, але всьому свій час. На вулиці Шевченка із водними проблемами добре знайомі, адже зіштовхуються з ними вже не перший рік. Але такого, як у 2013-му, ще не було. Господарі садиб не можуть користуватися ані електричними приладами, ані опаленням оселі. Тому чекають, доки силами комунальних служб та МНС води в їхніх дворах стане менше. Подробиці подій дізнавалась Лія Бурлака. Березень лютував морозами та снігом, а квітень розпочинається з підтоплення. 5.04 по вулиці Матросова можна було побачити і рятувальну машину, і МНСівців, і спецтехніку. Працівники комунального підприємства «Бориспільводоканал» відкачували воду. Слюсар АВР Андрій Марковець розповів про те, що сталося. Сніг розтає, вночі пройшов дощ. Людей топить, саме бачите. Нам прийшло з міського голови. Ми самі з водоканалу, це техніка з водоканалу, а там ще далі МЧС протягнули шланги туди, щоб скид був, щоб других людей не потопило, бо скиду таке місце, щоб... На вулиці Шевченка схожа ситуація. Затопила двори мешканців 123-го, 125-го, 127-го та 129-х будинків. Перший заступник міського голови Микола Корнічук розповів, що такі вулиці, як Шевченка, Чернігівська, Матросова, розташовані на низині. Тому мешканці, які на них проживають, найбільше страждають від великої кількості води. Підтоплені будинки в нас і на вулиці Косіора, на вулиці Дімітрова. От, звичайно, зараз працює комунальна служба наша. Працює водоканал, але ми таку воду не зможемо відкачати, тому що це вже ґрунтова вода і потрібно понизити її рівень по всьому місту Борисполю. Микола Петрович розповів, що до Борисполя мають прибути представники проєктної організації з міста Києва. Ми ще хочемо все-таки походити по цих вулицях, подивитися, де можна зробити
водопониження, зробити проєкт. Звичайно, що це дуже колосальні кошти, це мільйони гривень потрібно. От, але ми будемо вивчати це питання, щоб все-таки вирішити проблему підтоплення цього району міста Борисполя. Мешканка будинку 123 по вулиці Шевченка Ольга Хохлова каже, що через величезну кількість води в будинку немає ані світла, ні тепла. Котел, що має обігрівати помешкання, стоїть у воді. 2009 року вже подали офіційне заявлення, до цього просто звернулися до меру, щоб вирішити якось цю проблему. У 2009 році ми подали офіційне заявлення, щоб вирішити цю проблему. Нам пообіцяли, що зроблять дренажну систему. Но в итоге с 2009 года так ничего и не было сделано. И у нас вот это каждый год такая проблема. Мешканка соседнего будинку Ольга Чуйко каже, що знає причину такої ситуації. Нам завод обещал ливневку по улице Шевченко. Ливневка только возле самого завода. Завод сделал большую высыпку. В результате наши дома тонут. Також Ольга Борисівна наголошує на тому, що вихід є. Між двох домів, 123 і 129, раніше був стік, зараз це нічейний участок, без номера. Зробити тоді якийсь отток води во время паводків і ливневку. От є вихід з положення. Микола Корнійчук розповідає, що кількість задіяної техніки не впливає на вирішення проблеми. Ну, ви знаєте, що зараз можна навіть зігнати стільки техніки, як зігнали її у Київ. От, але це не вирішить питання, тому що якби це було якась, скажімо, резервуар, що його потрібно було б викачати за день, ми б його викачали, бо це ґрунтові води, які піднялися на території міста Борисполя. А територія міста Борисполя займає 3700 гектарів. І, звичайно, що ми цю воду не викачаємо. Кажуть, у природи немає поганої погоди. Варто запастися терпінням, гумовими чоботями та чекати літнього тепла. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал Бориспіль. Як і кожного року, українські дороги страждають після зимового періоду і потребують негайного ремонту. Цьогорічна зима також не пошкодувала дорожнього покриття. Тому з 10 квітня асфальт почали ремонтувати. Силами комунальних служб ями на автомобільних шляхах міста буде ліквідовано. Ремонт розпочали із тих вулиць, що знаходяться на природних підвищеннях, адже у інших районах ремонт неможливий через воду, що утворилася внаслідок танення снігу. Допомагала із ремонтом кореспондент ТРС Бориспіль Олена Скринник. Борисполі розпочато ремонт асфальтового покриття. Першою на черзі стала вулиця Котовського. Обрізають краї ям, витягують ушкоджені ділянки асфальту, продувають поверхність перед закладанням шару асфальтобетону, змащують спеціальною мастикою, засипають гарячий асфальт та все це добре утрамбовують. Через всі ці сходинки необхідно пройти, аби дороги стали рівними. Ми якраз розпочали роботи з тих вулиць, які розташовані на природному підвищенні, де вже трохи понизився рівень ґрунтових вод і де можна проводити роботи. Звичайно, що потрібно максимум робіт виконати при сприятливій погоді до 1 травня, особливо до Великодня і до 9 травня. І ми постараємося ці роботи зробити. Я не гарантую, що ми зробимо всі вулиці до 9 травня, але будемо старатися зробити їх максимум. У 2013 році на ремонт доріг виділено 12 мільйонів гривень. Ще до снігових катаклізмів в Борисполі почали латати ями. Вулиці Шевченка, Київський шлях, Радянська та інші полагодили до морозів, на що витратили 113 тисяч гривень, повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Ремонт необхідно було розпочати раніше, каже Микола Петрович, але погодні умови стали на заваді. Про необхідність усунення пошкоджень на дорогах знає і мешканці міста. Обов'язково, бо там біля домів, там
ями повибивані такі, розумієте. Броварське ШБУ 50 та Бориспільське СПМК 530 працюють, не покладаючи рук. Голова правління будівельної компанії міста Микола Масло пояснив, що на ремонт однієї вулиці необхідно близько 2 днів, та розповів, скільки вулиць потребує допомоги професіоналів. Найбільш пошкоджені вулиці – це вулиця Червоноармійська, Тургенєва, Толстого, Шевченка, Дзержинського. Ну і ряд інших. Практично дуже багато пошкоджень по вулицях. І на сьогодні потрібно робити ямочний ремонт. 1 місяць – термін, за який представники міської влади планують кардинально змінити стан асфальтового покриття Борисполя. Головне, щоб сприяла погода, каже начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук. Та пояснює, що призводить до псування доріг. Зима і складні погодні умови, які склалися у березні, можна сказати, майже у першій декаді квітня місяця, так, ну, спричинили, що наші дороги, можна всі сказати, не всі, але понад 50%, так, у незадовільному стані. Наша задача виконавчого комітету, значить, за місяць протягом квітня-травня місяця провести поточний ремонт доріг. 2 автомобілі, екскаватор, каток, вітродувка, вібротрамбувка, 8 чоловік та асфальт – все це необхідно для ремонту однієї вулиці. Комунальники обіцяють закінчити роботи якнайскоріше, але всі як один додають – за нормальних погодних умов. Одночасно по вулиці Котовського та вулиці Червоноармійська відбуваються ремонтні роботи асфальтового покриття. Сподіваємося, що в майбутньому дороги Борисполя стануть кращими. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».Олесь Гончар – відомий український письменник, внесок якого у розвиток української літератури переоцінити неможливо. У Центральній бібліотеці міста було організовано літературний вечір з нагоди 95-ї річниці від дня народження автора роману «Собор». Цей твір вивчається в загальноосвітніх закладах за шкільною програмою. Тому гостями заходу були самі учні першої школи, які дізналися подробиці життєвого та творчого шляху Олеся Гончара. Не оминула увагою таку подію і знімальна група телеканалу «Бориспіль». Його твори вражають відвертістю, масштабністю, неповторністю характерів дійових осіб, комуністичною ідейністю, що лягла на сторінки книг, художньою майстерністю. Олесь Гончар був приреченим стати класиком української літератури завдяки неповторному стилю пера та сили духу. Його роман «Собор» вивчається у школі як приклад людяності, вміння віддавати себе справі, любові до рідної землі та бажання зберегти її красу. Центральна бібліотека міста робить усе можливе, щоб наблизити молодь до прекрасного та безсмертного. Випереджаючи шкільну програму, працівники закладу вирішили познайомити учнів загальноосвітньої школи номер 1 із творчістю митця. 5 квітня відбувся літературно-мистецький вечір з нагоди 95-ї річниці від дня народження Олеся Гончара. Учнів знайомили з життєвим та творчим шляхами письменника, показуючи фрагменти із концерта, присвяченого великому українцю. Постать Олеся Гончара багатогранна. У його творчому доробку романи, новели, нариси, вірші. Окрім цього, митець був активним громадським діячем, критиком та ученим літературознавцем. Організатор заходу, працівник читального залу Наталія Прутка розповідає, що при підготовці до літературно-мистецького вечора орієнтувалася на творчість Олеся Гончара, але без фактів із життєвого шляху митця не обійшлося. Ми склали дуже цікавий сценарій, знайшли дуже інтересні відео про Олеся Гончара, щоб донести учням, хто такий Олесь Гончар. Ви знаєте, завжди в кожному матеріалі завжди є щось цікаве, нове. Всього неможливо теж знати.
Інформація про Олеся Гончара стала актуальною для учнів першої школи, особливо коли за шкільною програмою знайомство з його життєвим та творчим шляхами відбудеться через кілька уроків. Ця інформація дуже пригодиться мені. Підбираю цікавий матеріал, концерти ці ж самі, інформацію. Для Вікторії Козленко такі зустрічі у бібліотеці унікальні. Насамперед, це пов'язано з тим, що саме тут нещодавно відбулася перша виставка її картин. Мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Він був цікавий, різноманітний і дуже потрібний буде у навчанні. Ось саме ці покази фільмів, вони ще більше зацікавлюють учнів, щоб вони сюди приходили. Роман Тисячний не пропускає жодної нагоди, щоб прийти на подібні заходи до бібліотеки. Учень поділився враженнями. Дуже сподобався. У книжках дуже мало про нього розповідають, шкільних, а тут я знаю про нього багато нового. Кожен раз у нас з усім класом я завжди йду, якщо не перший, то точно не останній. В кінці заходу ведучі познайомили учнів з книгами Олеся Гончара, що можна знайти на полицях бібліотеки. Адже творчість великого українця варта уваги не лише за шкільними партами, а й у вільний час. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини. Телеканал Бориспіль. Для футболу не буває поганої погоди. Незважаючи на не найкращі погодні умови та стан покриття поля, тренувальні збори футбольний клуб «Бориспіль» розпочав зі спаринг-зустрічі з командою «Кобра». Головна ціль матчу – подивитись, на що здатні новачки команди, та оцінити власні сили і можливості на новий сезон, що розпочнеться 2 травня. Боротьба на полі була запеклою, не дивлячись на товариський статус зустрічі. Колектив телеканалу «Бориспіль» зичить гравцям удачі та перемог у новому сезоні. Підтримайте й ви команду рідного міста. Субота – похмурний день, а також мокре та слизьке покриття на футбольному полі. Але ці факти не стають на заваді справжніх спортсменів. Ми почали тренувальні збори, виділили нам поки цей стадіон, на якому можна грати, який більш найготовий в даний момент в місті Борисполі. Це товариська гра ФК Борисполя, «Кобри». Также практически она Борисполь, городище. Значит, цель этой игры посмотреть на молодежь, которую мы привлекли на этот сезон. Ну и чтобы ребята после зала почувствовали мяч и большое поле. Потому что, допустим, в прошлом сезоне была наша проблема, когда мы вышли в первую игру и проиграли Переяславу 1-0 на большом поле без подготовки. Футбол – це командна спортивна гра, в якій беруть участь 2 команди, в кожній 11 осіб, 10 польових гравців і 1 воротар. Головна мета гри – забити м'яч у ворота суперників. Матч ділиться на 2 періоди по 45 хвилин. Якщо під час гри відбувалися якісь технічні зупинки, суддя має право додати додатковий ігровий час. Я вболіваю за гру футбол. Немає різниці, яка команда грає. Головне, що хлопці займаються спортом. Заборонено торкатися м'яча руками всім гравцям, крім воротаря. Порушення правил може каратися різними штрафами. За неспортивну поведінку або застосування заборонених прийомів суддя має право винести гравцеві попередження – жовта картка, або видалити його з гри – червона картка. Крім цього, суддя може призначити штрафний удар по воротах або пенальті. Штрафний удар проводиться з половини поля команди, яка провинилася. Пенальті виконуються по воротах з відстані 11 метрів. При цьому в захисті знаходиться тільки воротар. Взагалі, якби мені подобається футбол, особливо, якщо там грають знайомі, то чого б не підтримати їх і не поболівати. 6 квітня на полі відбувалося щось неймовірне. Азарт, прагнення до перемоги та емоції в сумі показали гарні результати. Проте стало зрозуміло, що після зимових тренувань в залі потрібно більше часу та матчів на великому полі. Техніка у гравців до цього поля після зими не пристосована, але... Якби для розминки ця гра робить свої результати.
Людина, яка обирає спорт, перш за все свідома, переконаний Володимир Білик. Вважає, що рівнятися необхідно на команду «Барселона». Марія Даниленко прийшла вболівати за команду «Кобра». Каже, що в цій команді багато друзів та знайомих. У дівчини своє бачення професіоналізму гравців. Обидві команди сильні, грають достойно. Мокре футбольне покриття стало наріжним каменем хорошої гри. Голкіпери щосили захищали ворота, а гравці щосили намагались забити м'яча суперникам. Граючий тренер футбольного клубу «Бориспіль» Олександр Курилко та капітан команди Олександр Дмитрюк, не шкодуючи зусиль, падали на полі, відбирали м'яча у команди «Кобра» та встигали давати поради молодим гравцям. Побажання та настанови на гру були від глядацької трибуни. Володимир Білик розповів, чого, на його думку, не вистачає команді. Патріотизму в команді, щоб футболісти значально підтримували державу свою, мали до неї повагу і любов до цілісності держави і до вищого рівня показувати футбол, на який даний момент показує Україна. Ці чарівники м'яча володіють популярністю на рівні зірок кіно чи провідних світових політиків. Ведучі медіакорпорації борються за права телетрансляції центральних футбольних матчів. Працівники телерадіостудії «Бориспіль» теж долучаються до спортивного життя міста. Президент футбольного клубу «Бориспіль» Володимир Кудря розповів про плани на майбутнє та офіційну дату відкриття сезону. Сезон у нас починається з 2 мая і вже в связи з Пасхою зробили такой распорядок, что игры будут 2 мая, следующее 8, а следующее уже 12 будет по графику, как бы по воскресеньям. Приемные дни будут, вернее, игровые дни будут в воскресенье. Футбол став не просто спортивною грою. Для багатьох він є культом, релігією і способом життя. У будь-якому випадку ця гра мало кого залишає байдужим. Перша гра в 2013 році завершилася. Гравці виснажені, а вболівальники потішилися. Ми ж будемо слідкувати за наступними матчами футбольної команди «Бориспіль». Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль». 14 квітня Україна святкує День працівників Державтоінспекції. Телеканал «Бориспіль» щиро вітає стражів дорожнього порядку із професійним святом та бажає успіхів у роботі та спокійної обстановки на дорогах. Квітня відбулась позачергова сесія міської ради. Головним питанням в порядку денному було будівництво багатофункціонального громадського центру. За яке майбутнє депутати віддали свої голоси, дивіться на наступному тижні. На сьогодні все. Будемо сподіватись, що наступний тиждень принесе лише радісні події та позитивні емоції. Не забувайте слідкувати за новинами міста на сайті tvboryspil.com та у соціальних мережах. У студії працював Артем Мороз. Всього найкращого та хай вам щастить!